серце воно тягне до цього і мушу йти і працювати. Хочеться, не хочеться, ну, але серце само тягне до цих мотоциклів. Колишній працівник карного розшуку Михайло Лазорець свій перший байк зібрав після виходу на пенсію. Деталі шукає в інтернеті та у знайомих колекціонерів по всій Україні, а також привозить із-за кордону. Один байк збирає від кількох місяців до кількох років. Перший мотоцикл збирав дуже тяжко, бо ще не було практики до цього. А з временем і практика вже є, і знання вже. Це із коляскою цей мотоцикл, він не так сам мотоцикл, як ці люльки. Їх практично нема, вони дуже у ціні. Люльку це мені друг знайшов на центральній Україні. Останні 3 роки разом із Михайлом збирає ретро-мотоцикли і музикант Олексій Маргачев. Каже, приїжджає в Ужгород із села Чинадієво, де працює вчителем музичній школі та грає на саксофоні. Розповідає про мотоцикл, який збирав більше року. То не вистачає там параболи, то спідометр не такий, там десь щось шукаємо в інтернеті, сидимо. До 63-го року такі. Чехи їх називають півачки. У нас їх, ну, у нас просто старушки називають. Так. Різниця є, сідушка інакша, там трошки, видите, та тут така довговиста, а тут уже така гітара називається сідушка. Ну, тут без парабола верхня, без таких вух. Ну, десь там є нюанси. Глибоке крило. Допомагає Михайлові Лазорцю і 9-річний внук Дмитро. Коли йому нудно, я його підбадьорюю, щоб йому було весело, щоб він не нудував. А він у мене дуже хороший дідусь, він цим дуже любить займатися, це його дуже любима справа. І мені теж дуже подобається ця справа. Колекціонує Михайло Лазорець мотоцикли 50-х, 80-х років 20-го століття. Всі вони офіційно зареєстровані. З ними їздить на виставки по всій Україні, а також у Словаччину, Угорщину та Чехію.